Доброго ранку на Інтері. Кореспонденти новин про всі важливі події станом на цю хвилину. Я Володимир Андрієвський. Вітаю вас. У Центрвиборчкомі підбили перші підсумки виборів у 5 одномандатних округах. Голосували у неділю. Явка склала трохи більше 48%. Найбільш активними виявились виборці 94-го округу. Це Київська область. А найменше прийшло обирати нардепів на 197-му у місті Канів – 38%. І першою підрахувала голоси на спеціальній виборчій дільниці – полярної станції імені академіка Вернадського. Прокоментували у Центрвиборчкомі заяви про порушення у день виборів. Выборы, безусловно, состоялись, и необходимо отметить, что несмотря на достаточно пессимистические прогнозы, которые нам доводилось слышать, на сегодня все эти скептические прогнозы на данный момент, по крайней мере, не оправдываются абсолютно точно. Повторні вибори відбулися у 132-му виборчому окрузі. Це Миколаївська область, окружна виборча комісія, там розташована у місті Первомайськ. Головними конкурентами були голова Миколаївської облдержадміністрації Микола Круглов та опозиційний кандидат Аркадій Корнацький. Як там проходили вибори, знають наші кореспонденти. На виборчій дільниці Дарина уперше. На все про все витрачає не більше 5 хвилин. Подійшла, все, фамілію знайшла, перший раз проголосувала, все отлично. Без черг та зайвого ажіотажу голосують на виборчих дільницях у Первомайську. Зовсім інша картина під стінами окружкому. Там з півсотні людей усі приїжджі. Для них облаштували польову кухню, намет та встановили біотуалети. Себе називають спостерігачами за прозорістю виборів. Однак прізвищ не називають. А чем мы провоцируем? Вот если это провокация, чем мы провоцируем? Мы никого не трогаем, мы стоим, просто контролируем. У самому окружкомі на таке сусідство лише руками розводять. Ми цих людей не запрошували, і ми їх не будемо звідси виганяти чи розганяти. Місцеві разом із представниками опозиційного кандидата Аркадія Корнацького заблокували на в'їзді ще 15 підозрілих автобусів із людьми. Ми отут стоїмо і ми нікого не пускаємо. Діти закриті вдома, а ми тут. А хто вас організував? По своїй ініціативі. Ми хочемо побачити, що тут твориться, як проходять в нашій державі вибори. З проханням перевірити законність підозрілих спостерігачів представники від опозиційного кандидата вже звернулись до правоохоронних органів. Ганна Гороженко, Олена Бринза, Володимир Кувагін. Новини, Миколаївська область. Щонеділі на Майдан напередодні на акцію протесту вийшли, за інформацією столичної міліції, близько 20 тисяч мітингувальників. Організатори заявили про 400 тисяч. Активісти зі сцени ухвалили дві резолюції. В першій йдеться про заборону Вікторові Януковичу підписувати угоду щодо приєднання України до Митного Союзу. В іншій протестувальники вимагали звільнити усіх політв'язнів. Обидві резолюції схвалили простим підніманням рук. Опозиціонери також закликали українців прийти на Майдан у вівторок ввечері. 17 грудня, вівторок, це буде надважливий день. Ми з вами, вся українська громада, має сказати своє рішуче ні тайошному, митному чи будь-якому іншому союзові під керівництвом Москви. Так, товариство? Напередодні прем'єр-міністр України Микола Азаров дав інтерв'ю телеканалу «Інтер». У ньому очільник уряду розповів про врегулювання відносин з Росією у газовій галузі, дорожню карту, яка усуне суперечності між нашими країнами у торговельних відносинах, ймовірність приєднання України до Митного Союзу та документи, що готуються до підписання у вівторок на засіданні Українсько-Російської міждержавної комісії у Москві. Ну, прежде всего, это дорожня карта по устранению разногласий между Україною и России в плане торгово-экономических отношений. Вы знаете, что мы за последнее время потеряли очень значительный объем торговли с Российской Федерацией. Это более 50 миллиардов, если говорить в объемах. Это громаднейший объем заработной платы, громаднейший объем пенсионных отчислений. И поэтому Украина подошла к той черте, за которой необходимо договариваться. И вот, на мой взгляд, проделана громаднейшая работа, и сейчас вот такая дорожная карта окончательно будет представлена на рассмотрение двух президентов, и они дадут, будем говорить, зеленый свет к подписанию этого документа. Більше новин вже о 8-й годині. Не пропустіть. Маю надію, що новий тиждень розпочинається позитивно. Ще кілька приємних моментів до вашого настрою додасть Ганна Гомунай. Аню, мої найкращі побажання тобі!